наша зброя – це музика. Саме так, за словами учасників гурту «Бандерштат», вони допомагають у боротьбі за цілісність нашої країни. Андрій – барабанщик гурту. Пішов на фронт у 2015 році. Каже, не витримав. На початку навіть сім'я чоловіка не знала, де він знаходиться. Обстріл Маріуполя 26 січня 2015 року. Ну, через два тижні я вже був з автоматом, збіг на війну. Зараз же гурт їздить до зони ООС підтримати наших військових. Із концертами вони щомісяця приїжджають або в Донецьку, або в Луганську області. Та ненадовго відволікають фронтовиків від пострілів та вибухів. Хоча часом без цього не обходиться. Питай же ж мене! Ізвините, пожалуйста, где здесь остановка? Пару разів було, що ми виступали, і коли ми закінчили один трек, така виникла пауза, люди поаплодували. І раптом ми збираємося почати інший, і так в тиші бах-бах-бах, ми так раз в ту сторону подивились, всі так подивились. Це не сюди, нормально, давайте далі. Одна з пісень гурту, що так і називається – «Бандерштат», з'явилась як такий собі жарт. Мотивом стало прізвисько, яким вороги почали називати українців – бандерівці, а відповідно місце, де вони живуть – Бандерштат. Не дивлячись на те, що вона жартівлива, не треба забувати – в кожному жарті є частина правди. Для учасників гурту ця пісня – це можливість розвеселити та підтримати бойовий дух наших військових. Дівчата з Бандерштату, і хлопці з Бандерштату, дівчата з Бандерштату, хлопці з Бандерштату, хлопці з Бандерштату. Бандерштатівці стверджують, для них важливо не залишатись осторонь, бо якщо вони не будуть вживати жодних заходів задля перемоги у цій війні, на душі буде гірко та боляче. Дослівна цитата учасників гурту звучить так: «Усе, що відбувається, не є правильним». Любий,